Доброго дня, мене звати Сергій, я з командою UATAC. Сьогодні в нас на огляді нова модель штанів UATAC Gen 5.2 в кольорі мультикам, але колір досить незвичний. Ми його називаємо Step. Він відрізняється від класичного нашого мультикаму. Ви можете побачити різницю. Степ, він є більш світліший в порівнянні з нашою класичною моделлю. Як і усім моделям Gen 5.2, в принципі усі характеристики є однакові. І так само ми маємо наші зручні наколінники. Наколінники виконані з новою унікальною технологією, яка допомагає вам тим, що вони не такі принципові в регулюванні та є надзвичайно зручними. На колінку немає різниці, де вкладатися, тому немає потреби дуже ретельно їх регулювати. В цих штанах так само ми маємо систему регулювання за висотою, вона приховується в кишені попереду. Завдяки цій системі регулювання ви можете вибрати десь сантиметрів 8. У зрості. Кажучи про тканину, як і у всіх тканинах цієї лінії, ми маємо 65x35, це є ніко, нейлон та бавовна, де 60% бавовни. Штани мають так само водонепроникну пропитку, що допомагає при їх використанні. Ці штани, як і усі інші штани від UATAC, використовують дуже витривалу фурнітуру та блискавки. Блискавки ми використовуємо UKK-шні, оригінальні. І вся фурнітура, яка використовується в штанах, є М2. Нитки, які ми використовуємо, є німецька армована нитка, яка допомагає виробу бути ще більш витривалою. Кажучи про карго-кишеню, мушу зазначити, що вона є досить велика. Вона допомагає тим, що має всередині досить багато місця та, як і у всіх інших моделях, дві резинки для підтримання або магазину, або якихось інших персональних ваших речей. Позаду в зоні талії ми маємо липучки, які допомагають більш щільно посадити на талії, щоб штани були більш зручними. Якщо вивернути штани назовні, то ми побачимо, яким чином вони зроблені всередині. А саме, всередині ми маємо посилення армованою сіткою, яке допомагає штанам бути більш витривалими і так само додає вентиляції. Сіткою штани є посилені спереду. Ззаду ми маємо основну тканину, яка має подвійний шар в зоні сидіння.